дивіться у цьому випуску тижня «Енерго». Знати мережі на зубок – лише так можна запобігти зайвим втратам електроенергії. Що найбільше приваблює інвесторів у компанії «Хмельницькобленерго»? На художників не вчаться, ними народжуються. Постулат від самобутнього художника-самоука Павла Вітвіцького. Втрата електроенергії – явище неприємне і таке, що безумовно потребує вирішення. Шляхи для цього є різні, як і сама природа явища. Якщо йдеться про комерційні втрати, тобто крадіжку, то енергетикам доводиться рік від року посилювати контроль за споживанням електроенергії та ловити нечистих на руку громадян, що вони роблять останнім часом вельми успішно. І про це ми вже не раз розповідали у тижні «Енерго». Що ж стосується втрат технологічних, то вони цілком залежать від стану електромереж та від ефективності їх обслуговування. Звичайно, тут, як не крути, на першу позицію виходять об'єктивні причини, пов'язані з недостатнім фінансуванням енергетичної галузі, а відтак застарілими і зношеними основними фондами енергопостачальних компаній. І все-таки господарський підхід і дбайливе ставлення до електромереж, якщо й не вирішать проблеми повністю, то здатні відчутно зменшити рівень технологічних втрат. Власне, про це йшлося на черговій робочій нараді у ПАТ «Хмельницькобленерго», де зібрали весь інженерно-технічний актив компанії. Кожен район знає, де в нього проблема, на якій лінії найбільше. Кожен визначається, і відповідно район електричних мереж, і служби апарату управління, і ми фіксуємо реєстр по кожному району цих проблемних ліній. Зафіксували. Ну, фіксуємо, це абсолютно зрозуміло, як фіксуємо. Ми бачимо, де найбільші втрати, туди і йдемо. Звісно, ідеальним було би досягти в усіх мережах середнього європейського рівня втрат, який становить 6-8%. Та, на жаль, за сьогоднішнього фінансового стану українських енергопостачальних компаній така цифра радше ідеальна, ніж реальна. Тому треба намагатись не перетинати межі, встановленої для вітчизняної енергетики. Власне, «Хмельницькобленерго» належить саме до таких компаній, яким вдалося досягти фактичного рівня технологічних втрат меншого, ніж нормативний. Але й тут, зауважує очільник компанії, треба застосовувати диференційований підхід, адже уніфікована цифра не завжди означає однакову фінансову вигоду. Ті відсотки, які прописані в регламенті, є відносними. Пояснюю, чому відносними. Там зафіксовано 10-15%. Якщо більше, він вважається проблемним і, відповідно, в ньому потрібно працювати. Чому відносно? Тому що, якщо ми беремо міста, особливо місто Хмельницький і місто Кам'янець, то там втрати можуть на лінії бути і 8%, але в першу чергу потрібно працювати саме цими лініями. Тому що у нас є лінії, де у нас в місяць проходять декілька мільйонів кіловат-годин, і 1% втрат там дасть більше, ніж 50 ліній 10 кВт, де навантаження і споживання складає 100 тисяч кіловат-годин чи 50. Тому тут не може бути єдиного сказати, що більше 10 чи більше 5. Ну, ми можемо сказати більше 5, але тоді ми попадемо зразу на всі лінії і не буде пріоритизації, і з якою лінією працювати спочатку, з якою функцією. Відповідно, кожен район тут повинен дивитися. Є лінії ніби в відсотковому значенні маленькі втрати, там 8-9%, але коли ми переводимо це в кіловат-години і в показник в цілому по району, то вона є найбільш важливою. Отож, керівник РЕМу, а фактично господар ввірених йому електромереж, має виявити всі вузькі місця і визначити, що потребує першочергового усунення, а що може почекати. Крім того, не варто скидати з рахівниць і інформацію, що надходить від споживачів. Адже нерідко саме тривожні дзвінки від абонентів можуть опосередковано вказувати на проблемні місця в електромережі. Дуже важливе питання, на яке ми поки що мало звертаємо увагу. Мається на увазі і комерційна, і технічна дирекція. Це той масив інформації, який нам дає кол-центр. Це єдина точка входу. І якщо в кол-центрі по одній лінії 10 кВт за рік 250 звернень, то напевно, що щось там не те. І там потрібно проаналізувати і запланувати організаційно-технічні заходи, щоб цього не було. Тобто кол-центр – це друга точка інформації, звідки ми будемо брати і включати в інвест-програми капітальний ремонт. Ну і є третя точка. Вона була
і залишається. Це ваш досвід і ваше знання ваших мереж і стану цих мереж. На жаль, в минулому році не всі резерви вдалося використати. На цьому зауважив у своєму виступі комерційний директор ПАТ «Хмельницькобленерго» Олег Іванюк. Отже, є широке поле діяльності на поточний рік. І в керівництво компанії вже розроблена стратегія цієї діяльності. Її представив у своїй доповіді заступник технічного директора з енергоаудиту Петро Луців. Однак велика реконструкція потребує великих грошей. І вони будуть, запевняє керівник компанії. Як тільки запрацює механізм стимулюючого тарифоутворення. Я впевнений, що коли буде прийнято стимулююче тарифоутворення, будь-який власник, чи то держава, чи то приватний, він буде при умові введення стимулюючого тарифоутворення ходити і питати, а куди ще вкласти кошти? Якщо у нас зараз затверджена інвестиційна програма в розмірі 70 мільйонів гривень і капремонти 49 мільйонів гривень, то попередні розрахунки на введення стимулюючого тарифоутворення, так для розуміння, десь для такого обленерго, як наше, від 300 до 600 мільйонів гривень на рік. Це ви уявляєте, який об'єм робіт в рік, відповідно, нас будуть питати, куди ще вам вкласти. Вже сьогодні енергетики мають не одну відповідь на це запитання, що так приємно лоскоче вухо. Адже вітчизняним енергомережам так далеко до європейських, що інвестувати буде куди не одне десятиліття. До речі, в минулому році, як і в 2015-му, втрати в енергомережах компанії «Хмельницькобленерго» були нижчими, ніж загалом по Україні. Ця цифра коливалась від 1,5 до 2%. За цим, на перший погляд, скромним показником конкретні, цілком вагомі цифри. Їх, зокрема, озвучив на прес-конференції за підсумками минулорічної діяльності компанії її керівник Олег Козачук. Один з перших показників, які характеризують роботу діяльності компанії, це виконання нормативу технологічних витрат електричної енергії. Ми зекономили фактично від того нормативу, який ми маємо, грубо 17, закінчили з 15, тобто менше на 2%, ніж норматив є фактичне значення ТВ. І в кіловат-годинах це фактично 50 мільйонів кіловат-годин, які компанія додатково зекономила для споживачів. Така стабільність в поєднанні з іншими показниками є позитивним сигналом для потенційних інвесторів, які вже давно розглядають «Хмельницькобленерго» як дуже привабливу енергокомпанію. Про це також говорив Олег Козачук. Їх дивує стабільна робота, їх дивують показники, їх дивує стратегія і тактика, яка була обрана і яка зараз реалізовується. Більшості подобається і як об'єкт для інвестицій всі визнають, що дуже привабливий і вони готові співпрацювати і з менеджментом, і з колективом, їм подобаються показники діяльності. Їх, всіх інвесторів, абсолютно засмучує це відсутність простих, зрозумілих і чітких правил гри на цьому ринку. І коли вони задають питання, яка у вас рентабельність в тарифах закладена, ми кажемо, вже четвертий рік ноль, то вони кажуть, а в чому бізнес і чого тут всі кричать, що ви такі привабливі. Да? Багато інвесторів, ну так уже в неофіційному спілкуванні сказали, готові у нас переймати для роботи інших енергетичних компаній, які є в їхніх структурах. Тому оцінка досить висока, я б навіть сказав, найвища. Одна з тих компаній, це дослівно, яку можна, хочемо приватизувати, але потрібні прості, зрозумілі правила гри і чіткий, відкритий конкурс або аукціон по продажу державної частки. Не менше, ніж безпосередньо виробничі показники, інвесторів приваблює система управління якістю, яка вже тривалий час працює в компанії і дає свої плоди. Ми продовжуємо і вважаємо, що це є одним з найважливіших – це функціонування і покращення інтегрованої системи менеджменту якості згідно міжнародними стандартами. Як виявилося, в процесі спілкування з інвесторами, з потенційними, скажімо так, власниками –
то для багатьох це є досить важливим питанням, і вони на це звертають увагу, як, наскільки процеси контрольовані, як вони плануються, як вони контролюються, організовуються, і який аналіз по результатам їх виконання робиться, і які коригуючі запобіжні дії. Він ніколи не вчився на художника. Єдина його освіта, котра хоч якось наближає Павла Вітвіцького до живопису, навчання на факультеті графічного дизайну при Хмельницькому 25-му вищому професійному училищі. Та, мабуть, попри всі нашарування інших спеціальностей та навичок, справжнє покликання завжди візьме в людині гору. Так сталося і з ним. Нині скульптурні зображення, виконані цим самобутнім художником-самоуком, прикрашають площу біля Хмельницького кінотеатру Шевченка і майданчик перед торговим центром «Ріко», теж у Хмельницькому. Проте ім'я майстра досі залишається невідомим широкому колу. Про автора я нічого не знаю якраз, бо я з ним не знайомий. Зізнається організатор виставки Микола Шафінський. Роботи майстра він уперше побачив в картинній галереї «Ренесанс». Зайшов ще один раз недавно туди, я побачив нові роботи, які мені сподобалися, тим більше, що їх було досить для того, щоб організувати виставку. Ну, роботи настільки сподобалися, що я вирішив, по-перше, я цього художника не знаю, вперше бачу його роботи, і він, крім Ріко, він ніде тут не виставлявся, і я вирішив його показати більш широкому загалу. Художнику Миколі Шафінському, який вже 12 років поспіль організовує подібні виставки і добре вміє відрізняти зерно від полови, відразу впав в око самобутній творчий почерк молодого майстра. До речі, саме цю рису, самобутність, відзначають у ньому і старші колеги, які прийшли на відкриття виставки подивитись, оцінити і підтримати. У кожного художника, в творчості художника, саме головне, щоб художник знайшов свою якусь позицію в житті, свою лінію, щоб він був художником, індивідуальним художником. Є багато художників, які працюють і гарно працюють на високому професійному художньому рівні, але вони не мають свого «я». Саме головне, щоб художник відпрацював оце своє «я», тобто свій почерк в мистецтві. В нього, ну, не багато, але є багато робіт таких, що відчувається, що це авторська техніка. Тобто він себе шукає в творчості, і це саме найголовне. Тому що можна закінчувати там і багато вузів, там і вищих учбових закладів, але ж не бути художником. На виставці, розгорнутій в експозиційній частині сервісного центру ПАТ «Хмельницьку-Беленерго», представлено більше десятка полотен, написаних олією. Серед них і пейзажі, і портретні замальовки, які, втім, не мають 100% ідентичності з оригіналом. Адже в кожному – нестримний політ творчої уяви майстра. На картинах митця, які він сам називає наскрізь українськими, і патріотичні мотиви, і замальовки з життя, і фантастичні феєрії. Тут і проста українська родина, і міський будиночок, і дівчина, яка чи то снить, чи то просто замислилась, піднята у невагомість своїми мріями. Саме про роботу я можу розказати, що вони виконані легко, емоційно, так як я людина емоційна. Мета була досягти якогось світла, добра, то, що може радувати людину. То, що наповнить оселю людини теплом. Ну і тут є така експресивна така свобода, властива для мене. Я роблю це дуже, робив це дуже швидко, але це зразу видно, що робити етюдні такі більше. Це властиво для мене, це моя природа, тому для мене це ніяк по-другому неможливо. Випробувавши свій пензель в олійному живопису, нині він більше тяжіє до графіки. Каже, бачить в ній ширші можливості для самореалізації. По-любому є якась частина ремесла, коли ти йдеш, не просто ти там погружаєшся і насолоджуєшся, але коли ти починаєш знаходити щось, ти отримуєш задоволення, тоді ти починаєш вже любити ці мазочки і починаєш їх складати і відчувати їх.